10 хвилин з Мариною Скінтей. Я вітаю тебе, Ларису, знову в ефірі Буковинської хвилі. Хочу сказати, що мене звати Марина Скінтей, а поруч зі мною Лариса Філіп'як, психологиня. І ми сьогодні будемо говорити на дуже цікаві теми. Але спершу я тебе вітаю з тим, що весь світ відзначає День вишиванки. Вітаю тебе особисто з цим. Дякую. А також вітаю з тим, що вчора ти мала важливу подію в своєму житті і в житті свого коханого. Ви одружилися офіційно, так? Я тебе вітаю. Дякую, дякую. І як прийшло таке розуміння, що це необхідно зробити? Я можу сказати, що для нас це насправді було не ключовим, але просто склались так обставини, що це рішення треба було якось документально підтверджувати, але насправді особисто для мене важливо стосунки з тим чоловіком, яким я зараз у стосунках. Ось, і це саме основне, те, що мені добре у цих стосунках. Ось, а документальна штука якась, вона для мене була не ключовою, але раз так склалося, то я теж від цього щаслива. Ось, що воно якось отак, як зараз. Ну, тому у мене тепер до тебе питання, як до психолога. А чому для тебе було неважливо узаконити стосунки? Тому що для мене стосунки – це не про папірець, в якому буде офіційно вказано, що ти чоловік та дружина. Тому що є якесь певне, знаєш, таке соціальне переконання про те, що якщо є оцей документ, це гарантія того, що ці стосунки серйозні, що це певна безпека в стосунках, що якщо цього немає, то щось може статися. Особисто для мене це не є аргументом. Для мене є аргументом те, що я бачу цього чоловіка, мені подобається його ставлення до мене, мені добре з цією людиною, я люблю цю людину, і мені цього достатньо. Ось, тому якось ми це, мабуть, і рішення так довго, ну, тому що і для нього, і для мене це було не ключовим. Було ключовим те, що нам добре в стосунках. А так як і в мене, і в нього був досвід шлюбу і оцих бумажок, то для нас це якось не так було важливо. Але війна все змінює. Щось приходять якісь інші нові усвідомлення. Ось, і якось отак ми, нікому не сказавши, вирішили самі з цим побути. Клас. А потім всім розповіли. Ну, це дуже класно, але тепер я би хотіла, от ти розповіла про свою історію, про свої почуття, відчуття, про свій досвід і що важливо для тебе. А от як психолог, що би ти могла радити чи говорити, чи твоя думка як психолога, якщо молода людина, дівчина, ну хай так 25, 26, 27 років, яка ніколи не була в шлюбі, зустрічається з хлопцем вже 5 років, і от вона зустрічається з ним і розуміє, що можливо в якийсь момент хочеться, щоб стосунки перейшли на новий рівень, чи можливо хоче якихось змін, можливо сама ще не розуміє, що хоче, от що би ти їй порадила? Ну, тут ключове, що, мабуть, треба зрозуміти для себе, а що для мене означає цей шлюб. Чому для мене саме так важливо, щоб це був шлюб, яку я свою потребу цим хочу закрити. І в кожної людини, насправді, там може бути дуже багато всього різного. Для когось це про певну безпеку, для когось це про серйозність намірів, для когось це просто про бажання одягнути білу сукню, зробити свято, ось оце відчуття, коли ти там наречена, всі ці почесті, гості і тому подібне. Тому в першу чергу, а для когось це може бути, щоб нарешті батьки перестали казати, коли вже буде весілля і що це за стосунки незрозумілого формату, коли вже це нарешті у вас все закінчиться і ви почнете як люди. Тому тут треба подосліджувати свою потребу і чи дійсно це є ваша потреба, чи це певний соціальний тиск, тому що насправді дуже багато є соціального тиску на цю тему. А, ви не розписані, а, ну то понятно, а, ви так, що зрозуміло? Що це? Що люди мають на увазі, коли кажуть, а, зрозуміло? Не, в кожного своє щось, там, наприклад, що це не серйозні стосунки, мабуть, ви ще там вагаєтеся, або ще якісь рішення. Тобто, кожна людина проєктує якийсь свій досвід стосовно цієї теми. І тому, мені здається, навіть, що соціальні оці норми, вони теж тиснуть на молодих дівчат і хлопців стосовно цього. Але все ж таки, якщо ви там нащупали і зрозуміли, чого ви хочете, то було би логічно поговорити про це відверто з партнером. Не натякати, що сьогодні така гарна погода, таке сонечко, було би чудово.
Щоб ти мені подарував каблучку. Знаєш, як дівчата роблять? Підписуються в інстаграмі, беруть його телефон і підписуються на різні ювелірні майстерні. Так, так. Або магазини. Ой, яка гарна сукня, скажи мені, би це пасувало, так? Яка весільна. Так, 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 так. Я такого ще не чула, але це дуже весело. Ось, знаєш, тобто ці натяки – це непоганий перший крок хоча б якийсь. Ага. Але відверта розмова дуже багато питань закриває. Тому що тут є теж таке, там, да, про очікування. Наприклад, там, коли дівчина очікує, я очікую, він прийде з каблучкою, там, збереться вся площа, він мені зробить пропозицію, подарує величезний букет. А хлопець приходить там додому і дарує цю каблучку. І, типу, там, розчарування, так, я хотіла не так. От, щоб в нашому житті складалося щось не так, як ми того хочемо, було би непогано на старті проговорити про норми або про бажання, як би мені хотілося, і чи співпадають ці бажання з бажаннями партнера, і чи, можливо, є щось середньостатистичне, що може підійти обом. Лариса, це тепер в мене цікаво питання, коли цей старт? Коли це питати треба? Коли говорити на цю тему? Не в день знайомства, напевно. Дивись, от в день знайомства тут теж така штука є. Зараз ми трішечки, можливо, навіть від теми відійдемо, але виходить так, наприклад, в день знайомства, до прикладу, я опираюся зараз на досвід просто роботи з людьми, і те, що я зараз буду говорити, це швидше про це. Угу. Дівчата люблять фантазувати про те. Я вже побачила, Боже, це все, це він, це той самий, якого я чекала все життя. Так думають зазвичай жінки. Що я помічаю по чоловіках? Вони такі, ну, непоганий варіант, але якби не факт. І тоді що виходить? Цих двоє людей заходять у стосунки з різними очікуваннями. І тоді починається, я ж тебе вже вибрала, а ти там ще не видалився з Тіндера, або там ще не знаю, що щось, якісь претензії починаються. Тому тут теж важливо зрозуміти, що, ну, якби людина вам сподобалася, знаєш, оце не залипати в людину, а ще й помічати себе в тих стосунках. Тому що як можна хотіти одружуватися з людиною, яку ти перший раз побачив? Ти не зрозумів ні відношення до себе, ще не зрозуміло, як тобі взагалі з цією людиною. Тобто немає якогось певного досвіду. А кажуть, а як же любов з першого погляду? Таке буває? Ну чому? Буває, звичайно, буває. Людину ти побачив, тобі людина сподобалася. Але оце дослідження, є люди, які такі, знаєш, в стосунках повільні, їм треба придивлятися. А є, які влітають в стосунки. І от оцей принцип, коли ми влітаємо в ці стосунки, це все одно, що автомобіль їде на високій швидкості. Можна багато чого пропустити. Тому можна себе іноді повертати так, щоб придивитися. Бо це влітання, воно, ну, якби, не можна залетіти. Так, і це також. І це також. Тому це теж важлива штука, розумієш, оце зрозуміти. А далі, ну, немає якогось, знаєш, там, визначеного періоду. 3 місяці, місяць, і ось про це можна говорити. Це теж про розвиток стосунків, про швидкість розвитку цих стосунків. І кожної пари він різний цей період. Різний, так. Для когось це важливо, для когось це неважливо. І це все можна проговорювати. Чому для мене це важливо? Не просто там, я хочу і все, так? А чому для мене це важливо? Що цей ритуал означає для мене? Тому що ми іноді думаємо, що інші люди могли б вгадувати, що для нас це означає. Але насправді це так не працює. Тому що ми можемо з тобою бачити один блокнот, от зараз, да, ми дивимося. Ти можеш бачити один колір, я інший, ти будеш бачити якісь одні деталі, я зовсім інші. Ну, тому що кожна людина – це певною мірою феномен. В кожного свої якісь переживання, досвід. І ми можемо тільки порозумітися, задаючи один одному запитання, побачити картинку світу і зрозуміти, щось мені підходить, а щось мені не підходить з цієї картинки. Я на щось готовий йти на якісь компроміси, на якісь я не готовий йти компроміси. І це абсолютно і в тому випадку окей. Ларисо, люди змінюються? Ну, це дуже складне запитання про те, чи люди змінюються. Знаєш, в гештальт-терапії є такий вислів, як те, що змінам бути. Хочемо ми того чи ні? Хороше, мені подобається цей вислів. Да. Змінам... Життєствердний. Так, змінам бути, тому що життя, згадай себе років в 10 назад,
ти абсолютно, я переконана, не та Марина, яка була 10 років. І я не та Лариса, яка була 10 років. Тому що ці зміни, вони відбуваються. А ось які зміни будуть відбуватися, в певній мірі ми теж маємо на це вплив. Але поле теж на нас впливає, соціум на нас теж впливає. Тому, я думаю, люди можуть переглядати якісь свої певні цінності. Якщо людина працює, там, до речі, ще з психологом чи з психотерапевтом, є можливість переглянути, зробити ревізію своїх цінностей, встановити якісь нові цінності, а можливо щось краще зрозуміти, чому я там робив такі чи такі вчинки, зробити якісь висновки, і це можна, по суті, так в соціальному просторі, так, говорити про те, що зміни є, так. Людина змінилася. Так. Ось. От якраз ці зміни можна відслідковувати за допомогою твого блокноту, який ти створила, так, розробила так. І видала. Покажи всім. Tell Me. Да, це блокнотик Tell Me. І, власне, в цьому блокноті якраз можна знайомитись з собою, пізнавати свої почуття, зрозуміти таку важливу тему, яка, як на мене, надважливо, це особисті кордони, є окремий розділ «Особисті кордони», де можна подосліджувати. Бо стосунки з іншими людьми – це завжди про кордони. А що мені окей у стосунках, а що мені не окей в стосунках. І так само про кордони мої, що для мене являється нормою відношення, а що для мене – це вже червоний прапорець, так. Що так не можна так. Відноситись так. До мене. І от якщо ми заговорили саме про тему стосунків чоловіка і жінки. Тут теж така важлива штука. Справа в тому, що от оцей період, коли я кажу, що влітають у стосунки, так? Оцей, коли ти такий подивився на людину і каже, це він. І от оце ярлик, оце, який ставиться, це він, починає списувати багато речей, які не можна списувати. Наприклад, зазвичай до мене так я не дозволяю ставитися. Але цей чоловік, він уже ж я вже визначила, це він. І я починаю нібито обманювати себе і занижувати якісь свої там, наприклад, став. Ну, вдарив разок, нічого страшного, ну, він просто погорячився. Або там, не знаю, там, ну, штовхнув він не хотів, це просто так чисто випадково. Ну, сказав він мені грубе слово при компанії, або там вказав на мій зовнішній вигляд, чи цей, ну, він просто... так якось склалося. І то є, дуже багато речей тут можуть розмиватися, тому що оці кордони в стосунках особливо двох людей, або стосунки, там, наприклад, з рідними, незрозуміло, бо ніби це рідна людина, правильно, так. Можна з ним бути близьким. І одночас це завжди така зона, де кожного разу ти не знаєш, це вже воно, цей червоний прапорець, чи це так склалося. От, власне, щоб розібратися з цим, варто ходити до психологів, до психотерапевтів. Так, правильно? Звичайно, так. Щоб нащупати свій, так. Не соціально прийнятні норми, а своє. Звичайно, фізичне насилля, це вже такі прям, ми це навіть не обговорюємо, але є все одно якісь такі деталі, які до кінця не зрозуміло, от воно чи не воно. І, власне, якраз в терапії, або самотерапії завдяки блокноту, або мікс і того, можна подосліджувати для того, щоб визначитися. Тому що і правда, тут немає якогось правильно або неправильно. Важливо сформувати своє відношення, що для мене окей. Тому що для якоїсь людини підійти і зловити за руку – це буде нормально. А для якоїсь людини це буде про порушення особистих кордонів. І тут і та людина права. Якщо мені окей, оце відчуття, мені окей, не окей, оцей маяк, він має бути робочим. А коли він стає неробочим, і я починаю підсовувати себе під якусь рамку, це все одно, що, знаєш, я малюю свою картину, або я така вирізаю і вставляю себе в ту картину. І тоді це будуть два різних процеси життя, це будуть абсолютно два різних сценарії життя. І оці, бо часто буває, що люди самі себе в якісь рамки придумують, але коли ми починаємо, наприклад, досліджувати, а чому так? Так мама сказала, або так прийнято, або да, от якраз про шлюб. Чому так прийнято? Тоді я вже офіційно можу на щось претендувати, а так я не можу. А якщо я буду в статусі дружини, то я вже там можу на якийсь там ряд речей претендувати там.
А якщо є так, то я в якомусь невизначеному положенні. Але це теж про внутрішнє відчуття, те, як я себе відчуваю в цих стосунках, і це теж важливо помічати. Ларисо, я тобі дякую за цікаву розмову сьогодні. Хочу нагадати, психологиня Лариса Філіпяк була гостею сьогоднішньої програми. З вами була Марина Скінте. Дякую, що були разом з нами. Почуємося. Дякую.